Вчасна діагностика – запорука ефективності лікування. Істина прописна, тим паче, що стосується онкозахворювань. І те, що в профільному медзакладі краю немає відповідної діагностичної апаратури – нонсенс. Нині тут працюють на техніці, що технічно і морально застаріла. В даний момент мамограф вже виробив свій ресурс по часу. И уже технически и морально устарел, и практически он уже неисправен. В этом учреждении должен находиться обязательно маммограф высокого класса. Здесь должно быть самое высокое качество обследования, качественные маммограммы должны быть, потому что это у нас самая, как сказать, последняя инстанция в области, куда могут обратиться женщины. Щодня до онкодиспансеру звертається близько 100 жінок з приводу захворювань молочної залози. Щороку на Хмельниччині понад 400 жінок ставлять на облік з діагнозом злоякісна пухлина грудної залози. Наскільки потрібен мамограф обласному онкологічному диспансеру? Сверхпотрібен, обов'язково потрібен, тому що жінкам перевірятися треба регулярно. Вот я перевірялася регулярно, а от 2,5 роки не перевірялась, був перерив, і пришла уже сюда с проблемами. Нужен обязательно. Это очень нужна процедура. Из-за этого и происходит вот такое, что потом превращается это в сплошной поток операций. Все это можно остановить на ранних стадиях, а оно у нас, как правило, затягивается, и потом уже и лечить тяжело, и все превращается в невероятную проблему. Вот я здесь. Надзвичайно важливо, через то, что чем раньше, чим раніше виявлено, тим більший ефект лікування. Збентежені відсутністю якісного обстеження і в обласній громадській організації «Донна». Вони опікуються жінками, які вже перенесли не одну таку операцію. Я думаю, що потрібно просто задуматися про долю жінки, яка перенесла це все і яка може потрапити в цю шкалепу, якщо піде, як то кажуть, знецінення тих зусиль, які були прийняті лікарями. І ми хочемо, щоб все-таки наша влада прислухалась трошечки до нас. І на основі нашого обласного диспансеру, це обласний диспансер, який має керувати якраз тими процесами, щоб наші жінки були здорові. Головний лікар Хмельницького обласного онкодиспансеру не раз озвучував проблему у відповідних інстанціях. Каже, віз і досі там. То на сьогоднішній день мамографа вже практично немає, він списується. УЗІ-апарати на ісході вже не працюють, нам припис зробили, що на них працювати не можна. Скажіть, будь ласка, як проводити діагностику? Як проводити діагностику? Спеціаліст подивиться, ну це хорошо, але як доказати? Тобто виконати стандарт обстеження, то приїде хтось, як у нас були МОЗовські комісії, і сказати, ну добре, ви подивилися, а що далі? А де мамографії, а де УЗІ для тих жінок, які звертаються, щоб ви зробили, доказати? Тобто цей мамограф обов'язково. Ну. Що стосується мамографа, то я надіюсь, що на наступну сесію нам включать закупівлю цього апарату. Він також надто дорогий, але він є надзвичайно необхідним по заміні для обласного закладу, такого, як є онкодиспансер. Допоки вирішується доля мамографа, лікарі Хмельницького онкодиспансеру щоденно намагаються довести, що їхні хворі не безнадійні. Головне – не втратити час.